Ось такі ефектні трюки на велосипедах виконують рівненські маунтенбайкери. Зараз ці хлопці та дівчата – головна надія відділення велосипедного спорту дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 міста Рівного. Раніше заклад спеціалізувався на вихованні велосипедистів-шосейників, але зараз тандем тренерів батька та сина В'ячеслава та Олега Федорчуків популяризують менш відомий, однак не менш захоплюючий вид спорту – маунтенбайк. За короткий період виступів на чемпіонатах України рівненські гонщики встигли зарекомендувати себе як одна із найбільш прогресуючих команд країни. У нас поважають на Україні. Ми кожен рік почали в 2016 році. Перший раз ми байк провели в Рівному організацією і трасами рівненськими. Всі дуже задоволені і навпаки зараз всі ставлять такі цілі, що в Рівному треба проводити основний чемпіонат України по відбору національної збірної для участі в чемпіонатах світу і далі, і далі. Точують майстерність рівненські маунтенбайкери у спеціально пристосованих для цього місцях. У Рівному це пагорб Слави, тоді як головною тренувальною базою є лісовий масив у селі Шпанів. Наставник велосипедистів В'ячеслав Федорчук зазначає, що рельєф цієї місцевості підходить навіть для проведення змагань національного рівня. Це убіжище відповідає вимогам міжнародних. Можна дошліфувати ще всі ці трампліни довести до певної кондиції, і це буде взагалі міжнародна одна із кращих трас. Найтитулованішим рівненським гонщиком є багаторазовий чемпіон України серед юнаків Олександр Гудима. Загалом шестеро місцевих маунтенбайкерів є членами національної збірної України. Наші провідні спортсмени поступово проявляють себе і на міжнародній арені. Зокрема, вищезгаданий Гудима не так давно тріумфував на чемпіонаті Європи серед юнаків. Відзначився гонщик і на змаганнях у Польщі. Була дуже важка гонка, там було 55 чоловік, і мене поставили в стартовому, в останньому ряду. Це було дуже важко пробратись вперед, бо траса така була, що обгнати майже ніде немає, і приходилось знаходити такі місця, дуже опасні. Якщо вам правду сказати, то зараз тренера збірної бачать на 2024 рік Олімпійські ігри будуть в Парижі. Це Гудиму вони вважають одним із лідерів нашої команди, який може поборотися за медаль на Олімпійських іграх. Маунтенбайк стає дедалі популярнішим видом спорту серед підлітків та молоді. Багатьох приваблюють екстремальні трюки на двоколісному, а відео зі стрибками велосипедистів набирають багато переглядів в мережі. Обарівець Антон Бабинський теж надихнувся піруетами, які можна виконувати на велосипеді, і вирішив долучитися. Всього за рік хлопець виконав звання майстра спорту. Я, в принципі, в школі в Рівному вчився і, знаєте, ходив по вулицях, бачив, як хлопці катаються. Мене це заінтересувало. Я почав в інтернеті шукати, де у нас в Рівному є такі секції. Знайшов дві секції. Спочатку я займався шосейним велоспортом. Ну і потім так вийшло, що мені предложили перейти на байк. Мені стало це цікаво, і я спробував себе в байку. Тренер велосипедистів В'ячеслав Федорчук сподівається, що невдовзі на пагорбі Слави у Рівному з'явиться повноцінний ґрунтовий стадіон для проведення змагань з маунтенбайку. Тоді наше місто зможе стати головним центром підготовки українських маунтенбайкерів до змагань міжнародного рівня. Жіноча команда БК «Рівне» провела перші в цьому сезоні домашні матчі. Підопічні Валерія Жартуна на своєму майданчику приймали «Чайку» з Бердянська. Обидва поєдинки відбувалися за схожим сценарієм. Рівнянки нарощували перевагу у перших двох чвертях, тоді як по перерві дозволяли своїм суперницям скорочувати відставання у рахунку. Традиційно лідерські функції у складі «Рівного» на себе взяла Вікторія Шматова. В обох поєдинках вона була найрезультативнішою у складі нашої команди, набравши 21 та 16 очок. Відповідно. Наставник рівнянок Валерій Жартун після матчів з «Чайкою» зауважив, що задоволений результатом, однак у тренера залишились певні зауваження до гри своїх підопічних. По самому змісту гри ще дуже багато роботи, адже я вважаю, що ми зіграли десь певною мірою в деяких моментах було гарно і виконували всі завдання, які були поставлені, але час від часу гра переходила дуже сумбурних дій, і це приводило до безлічі помилок невимушених. Після чотирьох зіграних матчів у Суперлізі в доробку жіночої команди БК «Рівне» дві перемоги та дві поразки. Наступну гру рівнянки проведуть 1 листопада на своєму майданчику проти «Динамо НПУ». Микола Брижицький, Олег Степанюк у ритмі спорту.